Всім привіт, друзі, з вами MP Games. Сьогодні ми будемо перевіряти таку фішку з тарілкою. Вона дуже проста і дуже ефективна. За допомогою неї можна займати перші місця. І для цього нам потрібно перше знайти тарілку нашу. От вона є ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Вона дуже багато де є. Ми, напевно, зараз полетимо ось сюди, в сліпі зоні поселення. І там є наша тарілка, і нам треба цю фішку спробувати зробити. Ви це теж можете користувати. Головне, щоб я самий перший впав на ту. Так, сюди, по-моєму, один тільки челік падає. Два, по-моєму. Так, нам треба перше знайти опасний валун. Дивіться, ми ламаємо цей валун, беремо його. Йдемо ось сюди. Дивіться, хто в нас тут є. Ось так то робиться. Так, навіть, напевно, не буде. Да, тут ще хтось є. Дивіться. Раз. Це фішка года. Два. Так, наша тарілка має всього три життя. Тому ми вже маємо два життя. Бо ми вже один раз поламали. Нам треба запитись, напевно. Може тут ще є мінька десь, щоб нормально запитись. Так, а чому я не можу сісти в неї? А вона взагалі перевернулась. Як її перевернути? А як її перевернути? Прийдеться її, напевно, зламати. Добре, давайте подивимося, де ще є тарілка. Можна під... Блін, а як нам перевернути її? Прийдеться, напевно, ламати. Знову. Давайте, ось так. Вона застрягла, як ми її витягнемо? Що нам робити тепер? Я думаю, треба йти в Daily Bugles. Мені треба бігти зі всої дуже швидко. Бо скоро оцю зону заполонить зона. Опа. Якщо я ще вмію попадати, то як? Як вони всі попадають? Свій. А їм, мені здається, в них занадто класно. То боже, то як? А як вони так збивають? Моя тарілка. Та що? Отак от, якщо будете ламати мою тарілку. А як? Так, поки ще щось не працює, нічого. Від нас. Де він? Блін, нам треба наступну, напевно, тарілку шукати, бо у нас дуже мало життів. Нам, напевно, треба полетіти сюди, в сліпі. В сліпі?
Ну, ми всі вже, по ідеї, перебили. Так, ми, напевно, зараз будемо це робити з валуном. Валуном, мені здається, якось легше. Мені. Хоча ще й навіть ніхто не трогав оце. Ого, зі снайперки. Так, хай наш кораблик ретейкається. Ось я його бачу. А, то він тут? Ладно. А, втікаєм. Тут що? Чому вони такі сильні всі? Прийдеться летіти ще ж валун якийсь. Так, ну я щось не бачу, нічого такого, що можна підібрати. А, хіба що можна фуру підібрати. Да, фуру. Дивіться, з фурою теж так можна. Коротше, всі предмети, які такі важкі, які багато хп наносять, ті можете брати собі. Дивіться, зараз я фуру візьму. Там всіх того челіка передавлю, який. А, вона так не ламає. Да, вона так не ламає, бо. Ну, краще брати валуни всякі. Самі розумієте. А чого їх так багато всі? Не знаю. Опа, гравітація. Підвела. Опа, ось так це робиться. Ось це так робиться. Але от з ким він там бився, мене питання. Все ж таки я його добив. Так, а де він зник? О, нам треба втікати, напевно. Так, добре, де ще є тарілка? У мене вже там прям на підході. І бачу, що сюди летіти. Дивіться, це може бути перше місце, ми, в принципі. Оу, мені здається, забрали. Так, добре. Ми, напевно, полетимо ось, напевно. А ні, давайте полетимо. Да, давайте туди знов полетимо. Не знаю, що з цього вийде. Нам треба якось зберігати нашу тарілку. А то ми її не можемо зберегти. Нам треба якось мирно битися. Нам треба якось потихеньку передвігатися, а в кінці просто всіх там задавити.
Мені треба, знаєте, куди влізати? В файти, прям такі великі, там не дуже багато людей. Я просто прилечу, всіх своїм бревном додавлю і все. І вони мені нічого не зможуть зробити. Так що треба піджидати когось. Дивіться, в мене, по-моєму, претендентів так прям на це немає. Тому можна зараз полетіти ось туди. Їх попробувати задавати. Ай, нашу тарілку завжди давлять. Так, ну нічого. Давайте ось сюди полетимо. Нікого щось не видно. А, от, дивіться. Чіпс. Де не є. Давайте повністю всю будівлю зламаємо. Тут я бачив, хтось є. Найс. Nice. Ще просто м'ясорубка якась. Давайте пару зброй нам треба мати. Правильно. Або якийсь пістол. Можна зараз спробувати залетіти на заправку? Кинути десь, може, каністру якусь, або взяти собі. Я, напевно, візьму з собою каністру. Бачите, лише енергія теж закінчається. Це нам треба наш самоліт заряджати, і нам треба мати паяльну лампу. А щоб її знайти, треба, може, десь по заправках ходити. Так, у мене зірвати зараз ту заправку саму. Ого, тут ще хтось є. Ладно. Дивіться, зараз з цього парінька задавим. Головне, що на заправку не зірвати. Опа-на. Ось так от. О! Трохи я високо. Ось так от все робиться. Такий мечель. Щось там відстроїв якусь базу. Ножі. Він вже не там. Зараз хай відхиляється наш. Так, ну дайте наш пареньочок. Ось він дуже сильно нашу тарілку ламає. Ну, опа-на. Давайте, в нього дуже мало хп. Отак от то робить. Нічого, нам треба... Отут є інакша тарілка. Ми її зараз знайдемо. Ай, я хтось стріляє. Треба їх всіх обминати, мені здається. От я одну каністру тільки візьму. Треба бути акуратно. Все, давайте летимо, але, блін, головне, щоб нам знов зараз не зламали тарілку. Нам треба, знаєте що, паяльну лампу. Дивіться, от, дивіться, зараз я їх всіх там, ну, переламаю. Думаю, перша... А, вони двоє нахали.
Ось так. От. Ай, нашу тарілку немножко. Найс. Подивіться, ну це ж просто імба. Зараз залутаємо трошки. Терпушка. Кеглін. А ні, на що мені кеглін? Я, напевно, візьму перчатки. Все, отак от працюємо. Коронку ми не будемо підбирати, бо я... Так, бачу стрілюючі цілі. Ось далі сироп стоїть. Треба його зараз вбити, напевно. Тоді забудемо до нього. Зараз покажу, як це треба робити. Що він крутиться навколо камера? Давайте, його вже треба вбити. Його сам волон задавив. Дивіться, якщо нам, ну, це просто не найкраще спосіб брати перше місце. Ну і якщо б ви мене хотіли піддержати на YouTube каналі, можете поставити лайк. Так. Зараз я тому хотіли вторити, бо вони почнуть стріляти в нас. То все. Я не знаю, ти зараз поїду тут топ, або зараз всі будуть стріляти в мене, бо будуть бачити, що я там бачу не стріляти. Треба втікати. Так. Що всі мене б'ють, мене боже. Так, всі наші. Мене, по-моєму, ще два життя в тарілку. Вже одна. Так. Дивіться, що я зараз її просто передавлю тут. На рівному місці. Я тарілка зірвалася. Ой, що не ставиться? Я тарілка зірвалася. І тепер мені прийдеться викопатися кимось. Так, втікаємо, втікаємо. Чого в мене всі стріляють? Ну, не можна. Так, ходимося, ходимося. Так, чого він до мене йде? Чого він такого іначе? Так, мені треба втікти. Ну. Чого вони мене зачіпляють? Так, живемо. Тут у нас звідси лопнуло. Ні, боже. Опа, то есть тут я. Ай, мені дав великий урон, не знаю, як я виграю. Треба закрити боці. На сотку. Так. Як у мене таке справи? Ой-ой-ой. Програв я. Нічого. Тому ми зараз маємо виграти цей матч. Ой. Так, летимо зваляти опасний валун. О, дивіться, челика в повітрі. Оце да. Оце просто заскрінте. Як це? Так, це було жорстко. Ще якщо не приземлився, зразу його бамц. Сожгоролі його. Так, давайте, нам треба тарілку зараз берегти.
Давайте все тут зламаємо просто. Я тільки чуть бота не зачепив. А от дивіться, бачу. Бачу наступну ціль. Чи не бачу. Ладно, напевно, на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.